А в Харькове расследуют стрельбу в одном из баров. Ночью там отдыхали две компании. В какой-то момент между ними возникла ссора. Один из мужчин открыл огонь в сторону оппонентов из травматического пистолета. В результате ранены два человека. Утром одного уже выписали из больницы. Состояние второго, по словам медиков, удовлетворительное. З місця події був вилучений пістолет, гільзи, інші речові докази. І вже відомо, що було здійснено не менше 10 пострілів з цієї зброї. Призначена низка експертиз. У цій справі ще ніхто не затриманий. Є дві заяви від обох учасників конфлікту. І знову ж таки попередня інформація, яку нам надає слідство, це був, ну, скажімо так, побутовий конфлікт.